У відповідь на виклики сьогодні уряд впроваджує програми підтримки бізнесу та населення. Зокрема, ОСББ можуть стати енергонезалежними завдяки грантам на встановлення сонячних станцій і теплових насосів. Про це йдеться на сайті Черкаської ОВА. Програма «Green Dream» надає мешканцям багатоповерхівок можливість стати більш автономними, покриваючи 70% вартості впроваджених технологій енергозбереження. Це до 1 мільйона гривень на встановлення сонячних станцій та до 2 мільйонів на теплові насоси. За умовами проєкту отримати компенсацію можна буде після реалізації плану. Детальніше про програму можна дізнатися на сайті Фонду енергоефективності.